time, we have to remember this is a PSA. The people of Latvia have raised millions of euros in previous days in private donations to support Ukraine as open exporter. Sovereign Ukraine. Slava Ukraini! Слава Слава! Ми стоїмо коло Білого Дому щодня. Просимо президента Байдена та американських лідерів визнати, що Україна потребує більше допомоги, ніж те, що зробили. Ми вдячні за всю допомогу до цього часу, але ми просимо, щоб всі банки російські відрізали від системи SWIFT, щоб перестали купувати нафту від Росії, щоб дали літаки для України від Європи, Міги і Су літаки, які українські пілоти можуть зараз використовувати, і щоб закрили небо над Україною і захистили від ракет, і від ворожих літаків і бомб, щоб наше населення могло вижити проти цієї агресії.